Хочу звернутися черговий раз, користуючись наявністю телебачення, до всіх мешканців громади. Ситуація дуже і дуже критична. Резервні ліжка у нас скорочуються. Я прошу на це звернути увагу. І хочу наголосити на те, що переривання ланцюга передачі інфекції від людини до людини залежить насамперед від кожної людини. Мені сумно спостерігати, як пишуть скарги на те, що в міській поліклініці, там де йде забір, іде скупчення людей. І я одного не розумію. Всі, хто стоять в черзі, це дорослі, нормальні, адекватні люди, яким уже мільйон раз наголошено на те, що треба зберігати соціальну дистанцію 1,5 метри. Чому, спостерігаючи, за, наприклад, за кадрами з італійських, європейських, наприклад, ЗМІ, ми бачимо, що люди нормально стоять в черзі, навіть кілометрові черги розтягуються, розумієте, але люди стоять і поважають один одного, дотримуючись цієї соціальної дистанції. А наші мешканці, їм треба ще додатково якісь, я не знаю, як методи впливу на них здійснювати, щоб вони розуміли, що це є небезпека в першу чергу для них самих, і щоб вони дотрималися до цих елементарних правил. Ідуть зараз вихідні дні, і я вас прошу, не відвідуйте зараз місця масового скупчення. Старайтеся не їсти ті епіцентри, не звертайтеся вже, не їсти в ті без потреби метро. Вже дайте нам можливості 2 тижні перервати цей ланцюг, щоб скоротити цю захворюваність. Щоб далі резерви медицини не були на межі і щоб ми могли адекватну допомогу надавати всім, хто цього потребує. Це наростання ситуації, погіршення ситуації з пандемією на COVID-19. Так, протягом останнього тижня у нас знову збільшилося звертання пацієнтів на 245 випадків ПЛР-позитивних. Тільки порівняно в минулому тижні це було плюс 179 випадків. Ситуація є критична, у нас заповнюються швидко наші місця. У стаціонарних відділеннях на сьогодні в нас було розгорнуто 325 ліжок, з них 249 вже зайнято. Додатково розгорнутий на вчорашній день другий поверх нашого відділення дитячої лікарні ЦРЛ. Готується ще один резервний поверх в разі необхідності. Ведеться робота над збільшенням забезпеченням кисневих точок. В середньому у нас споживання за добу кисню йде до 1,7 тонн. Кисню в добу іде величезне споживання, тому що кисень – це одна з найбільших складових захворювань. По медичних працівниках у нас в ЦРЛ вже 10 медичних працівників ПЛР-позитивних, 7 ще очікують результат. По міській поліклініці у нас з 15 по 23 число захворів 21 працівник ПЛР-позитивний. В критичному стані знаходиться один медичний працівник в реанімаційному відділенні на апараті ШВЛ. Ситуація, скажімо так, дуже неблагоприємна. Значить, за 4 дні в міській поліклініці взято 137 зразків мазків на ПЛР, з них 50% позитивних. Проведено 339 швидких експрес-тестів на визначення антигену, з них також більше 50% позитивних.